в грудні 2013 року міський голова видав розпорядження про забезпечення снігоочистки вулично-дорожньої мережі міста Луцька. От в першому пункті було написано: Луцькому спеціальному комунальному автотранспортному підприємству «Луцькспецкомунтранс» встановити на вулицях міста дорожні знаки та таблички до них згідно з додатком. І далі йшов додаток, ось 11 пунктів, а знаків там набагато більше, в районі 20 знаків були розставлені по місту Луцьку для того, щоб зимою був сильний снігопад, якщо пам'ятаєте, щоб можна було почистити наше місто від снігу. Ну, проблеми немає, в принципі, все законно. Прийшла весна, 31 березня, виходить інше розпорядження, знову ж таки, тому самому комунальному підприємству, демонтувати дорожні знаки та таблички до них, встановлені на виконання пункту 1 розпорядження міського голови. Пройшов рік, ну це тоді ми розуміємо, які події були в нашій державі, рік ці знаки не були демонтовані. Якось це питання теж піднялося в одній з фейсбук-груп. Закрутили, я попробував тоді через виконком, через Олега, через Богдана Климчука. Це питання піднялося і частину знаків демонтували через рік часу. Згідно з правилами, це ДСТУ, за 14 рік написано, що знак, застосування якого було зумовлено причинами тимчасового характеру. Що це таке? Дорожні роботи, сезонні особливості руху, тощо потрібно виконувати на жовтому тлі або у разі неможливості допускають на щитах жовтого кольору. Ці знаки повинні бути негайно демонтовані після усунення зазначених причин тимчасового характеру. При цьому знаки допускається закривати чохлами. Не можуть знаки з'являтися і зникати, тому що це приводить до аварійності. Є певні правила гри. Повинні знаки з'являтися таким чином, щоб водій міг звикнути до нього. І немає, відповідно, публічної інформації. Ну, хто знає, звідки, які знаки з'являються, які зникають. Виходить так, що я можу поставити тихенько знак, якщо це не заборонено. Він простоїть там дуже довго, поки ніхто на це не зверне увагу. Подекуди дорожні знаки засліплюють, коли ти йдеш біля нього. В нас є такі знаки, ну це, скоріш всього, що це загальнодержавна проблема. І це довгостроково, в довгостроковому перспективі ми її можемо вирішити. Але вже, наприклад, завтрашнього, після завтрашнього дня ми можемо закуповувати знаки вже більш кращої якості, я так гадаю. Звернути на це увагу. Я пропоную розбити всі ваші пропозиції, і ми будемо підготуємось на цю зустріч. Частина пропозицій, які можна виконати вже, мається на увазі тиждень-два, просто зняти, демонтувати. Інші, які потребують обговорення. І третє, яке зараз неможливо вирішити, ми пояснимо, чому, порадимося з вами, як вирішити.